Всім привіт! Зараз при вас спробуємо розібрати лічильники з BT11A. От він, в ньому написано з BT11, букву А не завжди позначали, але в паспорті написано, що це з BT11A. У мене це 89-го року, 3-го місяця, ось так він виглядає. І для чого я це роблю? Завдання зменшити його розмір. От сюди корпус великий, занадто люди хочуть дозиметри чим компактніші, кишенькові, щоб помістилися в кишеню. Тому ось цей коричневий корпус, ось цей алюмінієвий, потрібно зняти. Ну, давайте спробуємо це зробити. Це дуже небезпечно, можна пошкодити лічильник, але виходу немає. То не ризикує, то нічого нема. Так, потрібно це зробити. Пробуємо відігнути ось цей алюміній спочатку в сторону, ось так плоскою викруткою. Вона трошки приклеєна, цей клей сухий, він тріскає. Розігнулося так, як бачите. Далі легесенько виймаємо лічильник. От він. Ми зняли ось цей захист металевий. Його можна вбудувати в корпус дозиметра. Він захищає, в принципі, сльоду, тільки відкрите вікно. Робить ось таке там, де є сльода і самі аноди. Тому що, наприклад, давайте подивимось. Так, тому що ось ця частина от, внизу 5 мм, вона не активна, вона не реєструє частинки, і ось тут зверху ні. Тільки от там, де є аноди. Ось так виглядає лічильник, вам покажу. І далі розбираємо його. От сюди. Витрухаюсь до неї. Далі вона заклеєна так само епоксидкою. От, вставляємо плоску викрутку в кут. І провертаємо ось так. І так в кожен. Оп. З чотирьох кутів. Провертаємо ось так. За годинниковою стрілкою. Все. Він вже рухається. Розібрали. Тепер тримається цей корпус бікелітовий чи етінал. Що це таке? Фанера якась пресована. Так, це дерево. Фанера пресована, тобто гетінакс. Тримається тільки на проводках ось цих. Ну. Ось так викрутко підважив і вже обірвав от пару проводків. Далі всі інші вже тут видно, їх можна обкусити кусачками. От, зараз це зроблю. Так, беремо плоскі наші кусочки і під самий вер, як може максимально вище. Все, отак лічильник всередині виглядає. Тут три контакти виводи з анодів. Анодів 4, а контакти тут 3. Тому що середні два аноди – це середній контакт. А бокові по одному аноді крайні. А корпус мінус, як бачите, ось ці два контакти. Ось це катод мінус корпус. От він. Він насправді суцільний, просто можна припаятись до корпуса ось тут. Бо він зажатий між цими двома проволочками, які контактною зваркою приварені до корпуса лічильника. Ось так ми зменшили розмір лічильника слюдяного набагато. От. От такий він був. І ось так правильно. Великий, який став. Будь ласка.
настільки зменшився. Але тепер потрібно його захищати, щоб він ніде не вдарився. І тут скло, а тут сліна. І тут також скло. Три надові ці шарики на півсфери – це скло. Все, всім до нових зустрічей. Ще в макро покажу, кому цікаво, а самі анони всередині, ось так вони виглядають. І зі спалахом дивіться. От. Ну все, всім до нових зустрічей.